Економічні негаразди в державі в першу чергу позначились на підростаючому поколінні. У декого навіть склалася думка, що сучасна молодь вкрай розбещена, а дівчата тільки й мріють про кар'єру повії. Проте заходи, які проводять у Київському палаці дітей та юнацтва, переконують нас в протилежному. Ми вже звикли до різноманітних естрадних шоу-програм, конкурсів красунь та моделей. Але той, що відбувався в Київському палаці дітей та юнацтва, відрізнявся від комерційних заходів дорослих. Його метою було показати інтелектуальні здібності молоді, розвіяти те негативне ставлення до юнацтва, що існує у певної частини населення. Яскраве театралізоване дійство переносило глядачів у 18-те сторіччя. І ось вже звичайні речі втрачають свій звичайний зміст. Тіні рухаються і складаються у примхливі візерунки, а звуки музики набувають нового відтінку. І весь світ здається загадковим театром. І ось вже знову 20-те сторіччя. Велике сторіччя, що зробило переворот в усіх галузях науки. Головна його прикмета – інтелект людини. Саме на це було націлено низку конкурсів, у яких залюбки змагалися хлопці та дівчата, учні шкіл Подільського району міста. Не обійшли вони стороною і таку важливу проблему, як екологія. Конкурс молоді проходив весело і цікаво. На сцені виступали творчі колективи палацу, лунали пісні та виконували танцювальні номери. До речі, щоб вийти у фінал, який відбудеться у квітні, учням Печерського, Подільського та Старокиївського районів доведеться проявити неабиякий розум та дотепність, продемонструвати свої спортивні здібності. Ми ставили совершенно другую задачу. Ми ставили своєю целью виявити найбільш гармонічно розвитих ребят, тобто в яких є інтелект і духовне совершенство, ну і, звісно, фізичне, без цього, я вважаю, що чоловік майбутнього невозможно. Конкурс має назву «Крок на зустріч». І це дійсно крок до складного дорослого життя. Юнаки та дівчата не просто змагались за перемогу, а доторкнулися до проблем сучасного шоу-бізнеса. Переконалися на власному досвіді, що це складна і цікава справа. Мені цей конкурс дуже подобався. І я вважаю, що таких конкурсів має бути більше, щоб кожен чоловік почував себе якось уверенно. Це дуже добре, що ми тут всі зібралися, тому що хоч ми живемо в одному районі, але как бы, не всі знаємо друг друга. Тут ми дуже подружились. Спасибо большое тим людям, які зробили це. І я сподіваюся, що в принципі ми зробимо вивод для себе якісь і будемо вже как бы, більше знати шоу-бізнесі. Глядачі, що були присутні в залі, члени авторитетного журі, змогли переконатись, що українська молодь вибирає не тільки пепсі. І хвилює підростаюче покоління не тільки шоу-бізнес та кар'єра топ-моделі, а споконвічні цінності – це доброта і щастя, бажання бути красивими і розумними, зробити буремний та суперечливий світ кращим та зберегти його для нащадків. Адже саме юнацтву кінця ХХ століття доведеться вирішувати складні питання дорослого життя у наступному тисячолітті.